Всім привіт! Сьогодні вибрався, скажімо так, за межі города до ближайшого населеного пункту кілометра 4. Хочу постріляти з свого дробовичка різними боєприпасами, пульовими, дробовими. В общем, буду стріляти спочатку такими пулями зала. Це заводський патрон. Довго знімати не буду, постараюся все по максимуму відстріляти швидко, бо самі розумієте, все-таки військовий стан у нас в Україні, щоб ніхто не прибіг на хлопки. Так як далеко від населеного пункту, то понятно, що нічого не долетить, а хлопки можуть бути чути. Так що, щоб ніхто не налякався і ніхто не позвонив в міліцію. Постараюся перших десь пару вистрілів засняти, щоб не було це таке відео скучне, а в кінці відео просто покажу результати і розкажу, якими боєприпасами я стріляв, і покажу результати, який боєприпас як полетів. І так, штатіва в мене немає, це так імпровізований. Перших три вистріла пуля зала, далі, думаю, просто відстріляюсь без записі і покажу результати. Стріляємо на 50 метрів. Ну як 50 метрів? 50 шагів 100% є, а метрах, ну десь плюс-мінус такого. Ну, в общем, розбор стрільби із Атавензи. Ну, що ми тут бачимо? Розказую коротенько. Оці от маленькі пробої, це я стріляв дроб'ю номер 1, самокрутом 28 грам. Всі патрони в мене були зроблені на поросі Тахо CSB-2 28 грам, пороха 1,6 грама навеска. Стріляв я дроб'ю, стріляв із циліндра, стріляв з 30 здорових шагів. Отака от получилася осип. Ну, понятно, що не ахті, це все ж циліндр, все ж дистанція здорова. Ну, отак от прилетіло. Далі. Ось оцих раз, два, три, це прилетіло пуля зала. Заводський патрон, пуля зала. Далі. Ось оце вог, дві пробоїни, і вроді би як ще тут-то, не знаю, написав ось знак питання, вроді би ще як сюди, це попали пулі Лі. 28 грам, той же порох Тахо, 1,6 грама. Отака от кучність пулі Лі. Стріляв я з 50 метрів, це все з 50 шагів цілився, я плюс-мінус тільки в центр старався. Далі стріляв пулею Болт із нерозірваним пиш-контейнером з круглою головою. Стріляв три рази. От дві пробоїни. Цілився я в центр. От дві пробоїни. Третю я, походу, десь здьорнув, чи як, не знаю. Ну, або десь нижче пішла, або вище. Ну, от прильот болта з круглою головою. Далі стріляв три рази пулею болт просто з розірваним пиш-контейнером. Прилетів точно така сама пуля, як і тут, круглоголова, все те ж саме, примерно там десь від 32 до 34 грам. Пуля була, там навеска пороха була, той же Тахо. Навеска 1,85. Стріляв три рази. Болт розірваний ПК. От. Стріляв в центр, з трьох вистрілів прилетів 1-2. Я, скоріше всього, здьорнув, то що була доволі таки з 32 грам, ну, чувствительна удача. От, трошки перервався. Була здорова удача. Сидів я на корточках для більшої, скажімо так, устойчивості. І два, скоріше всього, я вздьорнув, вони полетіли ліби вище, ліби нижче. Ну, все, один прилетів точно в центр, туди, куди цілився. Далі, от, стрілив патроном, чисто все на пробкових пижах і картонних прокладках. Ніякого пластика, пластиковий тільки був контейнер на пулю.
От прилетіло сюди, теж цілився в центр. Це все з 50 метрів. От такі от результати вийшли. Ну і підведемо підсумки даного відео. Що можу для завершення сказати? Ну, по-перше, стрільба з 12-го калібра мене приємно удивила. Тому що, ну, по-перше, я забув на стрільби наушники. Думав, що оглухну. Ну ні, оказалося, хто стріляв з автоматів Калашнікова, хто стріляв з сигнальних пістолетів. Можете знати, як вони глушать, ну, як вони дають на вуха, як звенить після всього, як закладає в ухах. Після 12-го калібра, у всякому випадку, після даного ружя, яке було, да, звук сильний, голосний, далеко чути, ну, спору немає. Но вуха не закладає, з нього комфортно стріляти. По віддачі, ну, хто стріляв з автомата, або навіть, в принципі, з доволі таки мощних пневматичних винтовок, то можете знати, що, ну, скажімо так, далеко забігаю, візьмемо автомат Калашнікова, хто стріляв, той знає. Там іде така коротка, але доволі таки різка віддача. Тут же, в даному ружйові, віддача, вона йде, да, вона йде більша, але вона більше нагадує, як просто толчок в плече, а не як удар. Теж доволі комфортно. Я як стріляв з свого Артеміса і неплотно прижимав приклад в плечові, такого вистрілити разів 10 і реально на плечові був синяк. Від цього, ну, синяка, ну, я не знаю, як це треба стріляти, щоб там показують на відео, там вистрілив і на жопу впав, чи там ключиці ламають. Від 24 до 35 грам навіска свинця, якщо стріляєте, це доволі такі приємні, комфортні навіски ваших патронів. І все буде добре. 24-28 грам навіска, такі навіски, що, ну, реально жінки, діти, там, школьники зможуть без проблем справитися з ним. Ну, для новачків більшість. По поводу звука пострілу. Чим більша навіска свинця, більша навіска пороха, тим вистріл буде голосніший. Друге, по стрільбі. Стріляв 28-грамовими пулями зала заводськими, 28-грамовими пулями лі самокрутами, пулями самодільними болт. Все хорошо, в принципі, самі бачили результати, но, скажімо так, при стрільбі з пулею лі було трохи не згорівшого пороха в стволові і в самому ж патроніку. Не знаю чого, можливо, трошки порох не підходить для таких навісок, але хоча з другої сторони стріляв 24 грами, 24 грами перезаряджає теж без проблем, но не згорівшого пороха не було. У мене є така підозра, що 1,6 грама даного пороха, порох Tahoe CSB2, може бути для такої навіски трошки багато, того він і не згорів. Тому що 24 грами відстрілялося нормально було. І пулі болт, які були там трошки більше 30 грам, теж відстрілялися хорошо, не згорівшого пороха не було. Тільки в пулях лі було трохи не згорівшого пороха. Це таке. Ще хочу сказати кілька слів по поводу чистки ствола. Зразу думав, да, дуже жорсткий був такий цей йоршик латунний, думав, щоб не подерти внутрішнє покриття ствола хромове. Спочатку брав прогони просто трапкою і шомполом. Рався я, мабуть, минут 40. Чесно скажу, вітер вроді би непогано, все, но в стволі лишилися такі, типу, як сомплі. А то, як оказалося, був просто розплавлений пластик від пиш-контейнерів. Просто так його не витерти, прийшлося ялозити там всередині латунним йоршиком. Поялозивши цей латунний йоршик, звісно, з маслом теж,
прогнав шара з тряпкою. Даже після того, як я його витер до чуть ли не до блістяж такого зеркального состояння, як проганяв вже після йоршика ще тряпкою чистою, вона була така настільки чорна, наче як я зробив вистріл і потім нею зразу й прогнав. От. Царяпин ніяких не було, все хорошо, дуже відчистило. Так що ствол ви не повредите ніяким образом. І щоб зразу я не грався цими трапками, а взяв, прогнав оцим латунним йоршиком разів 20, а потім просто трапками це все витер, набагато швидше пройшла би чистка. Що касається по поводу чистки, там кажуть, що інерціонки простіше, газоотводні сложніше. Ну, вся сложність це полягає там лишніх пару минут протерти самий поршень. Все. Ну, в общем, поки більше немає що додати. Скажу по поводу пуль, що я перейшов на вибір, що пуля Bolt сама оптимальна пуля. Да, возможно, вона трошки не така кучна, як пуля Лі, но вона, щоб її відлити, в моєму случаї в мене свинець є в хорошому кількості і за безплатно, то ця стоїмость цієї пульки, ну там, ну, копійок 50 максимум, це то за той газ, який йде на переплавку свинця. Пуля Лі, щоб купляти, десь 3 гривні, 5 гривень, ще накинути десь гривня чи 2 на саму ж доставку. Виходить дорого. Плюс пуля Лейка там в районі 3000. Пуля Болт, сама ця головка торцева на 15, в магазині 20-30 гривень. То я вважаю, що оці, ну, маленькі такі, може, недочоти цієї пулі, вони перекриваються її бюджетністю, плюс вона, як я вважаю, йде універсальна. Можна її робити, там виточити різні втулочки, зробити її можна колпачковою, налити більше свинця, можна зробити тяжчою. В общем, вона йде, ну, як на мене, універсальна і, скажімо так, місце для творчества там дуже багато. Ну, таке от вийшло відео. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення.